Вже їх тут небагато. 7 штук собаки полишають. А було 25. Всі, і студенти, хто йде на саїсти. Котів без хатченків у Рівному ловлять, труять та замуровують у підвалах. Про це каже рівнянка Наталія Ющук, яка стикнулася з такою ситуацією. Вона відстоює права котів як частини екосистеми міста. Її команда стерилізувала сотні котів, частині з них знайшли нових господарів. А петиція на сайті Рівнеради про вільне пересування котів торік за 2 тижні набрала 300 голосів. Люди сплачують кошти головам ОСББ для догляду і прибирання прибудинкової території і безпосередньо прибирання в підвалах. Є норми утримання житлових будинкових приміщень, що обов'язково мають бути відкритими слухові вікна, якщо цей режим порушений. Там живуть блохи, і ці от блохи – це суто підвальні блохи, не мають жодного стосунку до котів. Чиновники повернулися до розгляду петиції після клопотання ініціаторів. Закон України про захист тварин від жорстокого поводження передбачає, що регламентувати його виконання мають на місцевому рівні. Рішення передбачає також стерилізацію з обов'язковою вакцинацією. Стосовно фінансування, то там проект виграв громадський бюджет. Проект даний і 99 тисяч при бюджеті передбачено на їх стерилізацію та відлов. Єдина проблема, що немає їх де перетримувати. Ну, зараз там ведуться переговори з зоопарком. Питання виносили на найближчу сесію Рівнеради, але депутати вирішили його довивчити. Суперечки викликав пункт рішення про контроль за порушенням прав тварин. Адже багатоповерхівки віднедавна приватні, і місто нібито не може їм наказувати. Я не відчуваю в собі сил, що зможу дотримати права всіх котів в місті Рівному і надати їм доступу до підвальних приміщень. Тому не буду підписуватись під тим, що не можу виконати в апріорі. Відтермінуванням долі котів пані Наталія обурена, як і тим, що її не запросили на комісію. До того ж, вона відчуває певний спротив з боку голів об'єднань співвласників. У Львові в 2014 році з 75 депутатів проголосували 71 за і проголосували всі на ура, тому що або ми йдемо в Європу справді і дотримуємося якихось загальних гуманних цінностей поводження з тваринами. Може, вони думають, що це ініціатива від одної-двох людей, то це ні, це дуже багато людей. Це підуть і за це будуть стояти. Котомайдан буде. Володимир Струс, Назар Мідриган, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».